школу з радістю. Свято для першокласників і не тільки. Зібрали сьогодні родини з дітками у залі церкви «Благовість». Категорійними родинами сміли у повсякденному житті опікується Центр соціальних служб. Вони дуже радіють, коли є партнери, що готові допомагати в цій роботі. Я впевнена, що більша кількість із вас знає, чому ми тут і хто я. Щоб нагадати, я директор Центру соціальних служб Смілянської міської ради, який є організатором, основоположником та тепер уже партнером акції «В школу з радістю», яка проходить в нашому місті більше 20 років поспіль. І кожен рік ми шукаємо, знаходимо і маємо партнерів для проведення цієї чудової акції. Ця акція дає можливість нам підтримати, надихнути і дати позитивний імпульс для входження наших малюків в школу, в країну знань. Без надійних, справжніх, вірних і надпотужних партнерів такі акції проводити неможливо. Цього року в нашому місті в перший клас іде 115 першачків з числа певних категорій. За підтримку Смілянської громади та категорійних родин, зокрема, подякував Олександр Коваленко і перший заступник міського голови. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади, щиро вітаю вас з початком навчального року. Хочеться побажати вам щастя, здоров'я, мирного неба, щоб ви ніколи не знали, які ці є жахи цієї клятої війни, щоб у вас дійсно було дитинство, яке воно повинно бути у вашому віці, щоб ми мали найскорішу перемогу нашої держави над клятим ворогом. Особлива подяка нашим ЗСУ, заради яких ми можемо, хай навіть не так, може, помпезно, як ми хотіли, але все-таки ми сьогодні відмічаємо це свято. Дякую нашим воїнам і вічна пам'ять тих, кого немає серед нас. Я хотів би висловити особливу подяку пастору Олександру за те, що він робить в нашій громаді не тільки для дітей, і для дорослих. Надзвичайно велика робота. Честь і хвала. Олександр Коваленко теж батько, віднедавна і дідусь. Тож переконаний, що треба ламати стереотипи і налаштовуватись на позитив перед початком нового навчального року. Я хочу привітати всіх дітлахів. Напевно, це свято не тільки для дітей, це свято і для батьків. Ми просто як батьки, я батько двох дітей, вони вже дорослі, я навіть вже дідусь. Тому знаю, що таке в школу перший раз. З дітьми йдуть і батьки. Дітям сьогодні подарунки, а батькам валерянки. Тому це дійсно важливо, важливо дітям отримати знання. Але життя воно збудоване так, що для повноцінного формування дитини мало просто знання. Найбільша потреба, яка є в житті кожного з нас, це потреба любові. Це потреба турботи, це відчуття, що ти важливий, що ти не один. І я дуже хотів би надихнути батьків, щоб ми за цією суєтою, школьною суєтою, не втратили усвідомлення дарувати любов, захоплення, підбадьорення своїх дітей. Без молитви за дітей пастор не залишив школярів. Як і завжди, в цих стінах цьогоріч для дітей влаштували яскраве свято, де вони разом з ростовими ляльками та героями мультфільмів вчилися шкільним премудростям. Пригадали, яких правил дорожнього руху потрібно дотримуватись. І, звичайно ж, багато рухались, бо в школі нині теж за партами не засиджуються. Захід спрямований на те, щоб допомогти дітям із категорійних родин відчути радісний початок нового етапу у житті – шкільного періоду. Зокрема, на свято завітало майже 70 хлопчиків і дівчат.
дівчаток із родин військовослужбовців, які є сиротами, діти з інвалідністю, а також внутрішньо переміщених родин. Всі першокласники, які завітали на свято, отримали подарунки. Хочу щиро подякувати нашим друзям, які підтримали нас подарунками. До речі, приємно знати, що є люди, які виїхали з України багато років тому, але продовжують Черкащини і продовжують думати про Черкаси, про Черкаську область, про Смілу. І завжди долучаються до того, щоб разом з нами зробити якісь свята, подарунки. Хочу окремо подякувати Сергію, який живе зараз в Нью-Йорку, але сам родом з Черкащини, і він представляє цей фонд з любов'ю до дітей. І його друзі, він прям був залучений, щоб шукати, хто доєднається до того, щоб ми могли мати таку можливість подарувати такий чудовий рюкзачок. Буде для спортивного одягу, да, для фізкультури. Я сподіваюся, фізкультура буде в наших школах. І вона не буде заочно, да, все-таки нам навчать присідати і різні речі робити. І тому від наших друзів з далекого Нью-Йорку сьогодні ви, дітки, отримуєте подарунки. Звісно, також ми, кожен з діток отримає чудовий подаруночок, кожен з першокласників чудовий подаруночок від наших також партнерів, які роблять можливим робити добру справу. В подарункових наборах – шкільне приладдя, канцелярські товари, засоби гігієни, які потрібні у шкільному житті. Також пригостили дітей смачним морозивом. На пам'ять залишиться море світлини з посмішками та яскравими ляльками. Завдяки такій підтримці та емоціям діти з нетерпінням чекатимуть на початок нового навчального року.